Директор зі стратегічного планування Миколаївводоканалу Віктор Пісоцький сьогодні завітав до студії «Нового дня». Вітаю вас. Доброго ранку. Дякую за запрошення. Інтернет зараз просто майорить вивісками та оголошеннями про те, що Миколаївводоканал проводить роботи на тих чи інших вулицях, буде припинено водоснабжання. Хотілося б дізнатися у вас, які роботи зараз проходять і з якою метою? Зараз ми приступили до взагалі масштабної реконструкції всієї інфраструктури водоканалу. Якщо ви знаєте, вже з 2016 року ми розпочали такий масштабний інвестиційний проєкт, який фінансується Європейським інвестиційним банком. Наразі вже з 2016 року ми розпочали реконструкцію на очисних спорудах каналізації. Це перший етап, ми почали повний ремонт та відновлення будівлі решіток та грабельної. Буде встановлено зовсім нове обладнання. Це найкращі зразки світового рівня. Тобто ми вже активно почали впроваджувати новітні технології. Я можу сказати, що багато років, більше 30 років, водоканали в Україні майже не розвивались. І зараз нам треба зробити такий дуже великий крок вперед, оскільки ми вже відстаємо від наших партнерів з-за кордону. В них вже розвиваються ці інші технології, інша техніка. І тому ми от розпочали цей великий інвестиційний проєкт. Зараз ми активно працюємо над концепцією покращення технології очистки питної води на наших очисних спорудах водопроводу. Я хочу сказати, що і очисні споруди, і каналізація, і взагалі водоснабжання дуже давно потребували ремонту. Ремонт проводився, але він був косметичним. І ось, як ви кажете, з'явився інвестиційний проєкт. Яким чином він з'явився в нашій області і як він проходить? Він з'явився ще в 2006 році, коли Європейська комісія виділила гроші через програму TACIS на попереднє ТЕО, тобто техніко-економічне обґрунтування цього проєкту. І от група консультантів іноземних, німецьких, в 2006 році підготувала цей самий інвестиційний проєкт. На жаль, дуже довгий час пройшов з того 2006 року, але все ж активна фаза наступила цього проєкту у 2016 році. Отак він і з'явився в місті Миколаєві. Треба подякувати ще вже нині покійному меру Чайці. Він дуже багато доклав зусиль, щоб цей проєкт почався. Взагалі дуже багато моїх колег працювали наполегливо, щоб місто Миколаїв нарешті отримав такий перший, я думаю, проєкт в історії міста масштабний. Наразі майже щодня проводяться роботи на вулицях Миколаєва. Так. Що саме проводиться і що може чекати миколаївці після ремонту? Ну, мешканці міста бачать, до речі, наші машини ремонтні, всі розкопки, які ми проводять. Я думаю, що вони ще й добре відчувають. Да, вони ще відчувають на себе, але я хочу сказати, що все це робиться тільки для них. Я можу вибачитись за такі незручності, які ми робимо в місті, але це все необхідно. Але багато роботи проводиться такої, які мешканці не можуть побачити. Я хочу сказати, от така от зараз у нас ведеться перспективна дуже розробка. Ми одним із першими в Україні розпочали робити проєкт по секторизації міста. Так, на нашому водоканалі вже впроваджено новітню систему ГІС, тобто геоінформаційну систему і систему гідравлічного моделювання. Так, все місто буде розбите на окремі райони водопостачання. Ми будемо контролювати через наші станції моніторингу водопостачання в кожний окремий район, мікрорайон. Тобто повний контроль постачання води по місту буде. Миколаїв хоч і не центральне місто в Україні, але хочу сказати, що новаторське. Великий обласний центр, так. І треба впроваджувати новітні технології. І це є новітньою технологією. Вона нам дозволить не тільки просто контролювати водопостачання, а як ви помітили, да, ведуться роботи по ремонту, десь ми замінюємо мережі, але вона ще дозволить через програму гідравлічного моделювання точно відкалібрувати цю мережу і підібрати, наприклад, такі діаметри труб, які мають відповідати гідравлічній моделі. Бо в нас дуже були в свій час, в радянські часи, закладені великі потужності, які зараз не використовуються, але все це вимагає грошей додаткових, щоб утримувати цю систему. І це безпосередньо відбувається на тарифі.
які сплачують мешканці міста. Тому все це буде все це направлено на оптимізацію системи і як можна на здешевлення тарифу. Ну, про здешевлення тарифів, я думаю, ви тільки що порадували усіх наших телеглядачів, але прозвучала також фраза про те, що буде більш чиста вода. Я думаю, що це велика проблема зараз для містян. Так, ну це велика проблема взагалі для всієї України, не тільки для міста Миколаєва. Ми отримали, скажімо так, окреме завдання від мера пана Сінкевича. Він приділяє дуже багато уваги нашому проєкту. І він дав таке окреме завдання попрацювати саме над якістю водою, питної води в Миколаєві. І зараз ми вже розробили концепцію модернізації наших очисних споруд водопроводу. Тобто ми хочемо змінити технологію обробки води. Особливо ми приділили увагу технології дезінфекції, обеззараження води. От. Тому, я думаю, дуже скоро, коли ми зробимо всі роботи на очисних спорудах, всі миколаївці відчують на себе в кожному домі ці покращення у якості води. Ми провели наукові дослідження. Ще зараз в цьому році треба зробити додаткові тести. І після цього ми вже зможемо перейти до проєктних робіт. Я думаю, що дійсно видна робота Миколаївводоканалу, тому що і покращення буде відбуватися як в наших платіжках, платити будемо менше, так і вода буде якіснішою. Хотілося б дізнатися, які ще, можливо, інвестиційні проєкти планує Миколаївводоканал, чим ще можете порадувати? Ну, у нас плани дуже масштабні на майбутнє. Все залежить від фінансування. Ми плануємо розвивати правий берег міста Миколаєва. Ми хочемо побудувати дюкер через Південний Буг, щоб нарешті зробити централізоване водопостачання з нашої лівобережної системи питної води у Малу та Велику Коренихи, до Варварівки, зробити там сучасну систему водовідведення. Без всього цього не може розвиватися місто, так? Ви можете побудувати дуже шикарні дома, але люди не отримують нормальної якості води і каналізації. Тобто від водоканалу напряму залежить розвиток цього району. Є в нас плани по комплексній реконструкції очисних споруд каналізації. Я сказав, що зараз у нас перший етап реконструкції, але ми хочемо повністю реконструювати всю цю застарілу систему, щоб знижити навантаження на екосистему річки Південний Буг. Таким чином, оце такі дві основні проблеми, які ми хочемо вирішити досить в майбутньому. Масштабні плани, і так. Ми сподіваємося, що все у вас вийде, і ми вже побачимо позитивні результати вашої роботи, і в наступних ефірах нашої програми зможемо вже обговорити про те, як добре у вас все вийшло.